Йде робота в операційних інституту Шалімова. Всі лікарі пересаджують печінку від донора з діагностованою смертю мозку. А тут розпочинається родинна трансплантація. Лікарі вилучають нирку у матері, яка вирішила стати донором для свого сина. Мама відносно молода жінка. Скільки років лиця сина? 56. А сину, по-моєму, 30, да? Враховуються показники нирок, загальне самопочуття. Ну, саме перше – це бажання. Бажання допомогти рідній людині. Трансплантологи стверджують, дедалі більше українців йдуть на родинні трансплантації та дають згоду віддати після смерті свої органи іншим. Програма трупної трансплантації також набирає свої оберти. От якщо людина, реципієнт, там, після 50, в неї родичі вже не можуть по своїм, скажімо, возрастним центрам бути донором, тому вони тільки надіються на трупну. Як правило, дітей батьки стараються ж не брати на донорство. Трансплантація – це є операція командної роботи. Тому у нас задіяне і хірургів достатнє кількість, і медсестер. Відмивка нирки від крові, розчином – це підготовка, етап підготовки до трансплантації. Молодий, але вже досвідчений трансплантолог Дмитро Костюк провів понад 100 пересадок. Тільки на Києві є 4 великих центри, які роблять трансплантацію. Тобто, ну, розвиток однозначний. Якість цього розвитку будемо бачити, напевно, вже з роками. Зараз ми можемо тільки говорити про кількість, але кількісна трансплантація росте. Ольга – інтерн Київського медуніверситету. Це її перші кроки у практичній медицині. Це ж олімп української хірургії. Сюди всі хочуть прийти на інтернатуру. Зашиють, вивезуть донора в реанімацію. Після цього подадуть сина на цей стіл. Перевіряємо цільність судин. У холоді зберігається нирка до моменту трансплантації. Так сталося, що я чекав 2,5 роки. Юрій з Рівненщини. Чверть віку хворів на ниркову недостатність. 3 рази на тиждень проходив процедуру гемодіалізу. 10 днів тому йому пересадили нирку від людини, що померла. Але відчуття, каже Юрій, немов отримав новий організм. Вже навіть на третій день, коли вийшов з реанімації, я відчув, що мені організм набагато краще. Нирка помаленьку працює, входить в свій ритм. В цьому році зроблено більше 40 трансплантацій. Серце, печінка, нирки. Більше сотні людей стоїть на чергу в нашому закладі на трансплантацію. Навіть в умовах війни за пересадку органів платить держава. Для хворих операції безкоштовні, наголошує керівник інституту. Підтримують медиків також українські та іноземні благодійники. Практично всі заявки, які ми подаємо на те, що нам необхідно, вони задовольняються. І обладнання, і шовні матеріали, і розхідні матеріали – те, що потрібно для роботи. Левова частина допомоги нині йде на лікування військових. Поранення отримав під Бахмутом. Це мінометний обстріл. Ну, до гаража доповз. Лікарі дуже у нас хороші спеціалісти. Дякую їм. Завідувач відділення показує, який вигляд мала нога Володимира до операції. Якщо не замістити дефект м'яких тканин, неможливо встановити пластину, то мова йде про ампутацію нижньої кінцівки. Для пересадки хірурги взяли тканини зі спини пацієнта. І виконана вільна мікрохірургічна пересадка на гомілку. Десь через місяць ми можемо пацієнта передавати нашим колегам-травматологам для того, щоб вони вже могли в умовах абсолютно повноцінних тканин встановлювати металеву пластину. І відповідно цей комплекс операцій, наша операція і подальша ортопедична, дасть змогу пацієнту зберегти кінцівку. І все це хірурги роблять в умовах війни. Не зупинялися і тоді, коли в закладі не було світла, і коли в небі над Києвом з'являлися ворожі ракети та дрони. Ми також, як і звичайні люди, боїмося цих всіх, скажімо, ракет. Але коли ти працюєш, ти забуваєш. Забуваєш, що відбувається навкруги. Надіюся на наші ЗСУ і працюємо далі.
Енергонезалежність, альтернативні джерела водопостачання, сучасна апаратура. У медзакладі, кажуть, зробили все, аби жодна провокація з боку росіян не завадила хірургам і далі творити дива. Роман Барашев, Володимир Самченко, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».